Вранці 13 квітня до Генерального консульства Угорщини в Ужгороді прийшли представники організації «Україна Соборна». Дев'ятеро мітингувальників прагнули поспілкуватись з угорськими дипломатами. Які вимоги вони хотіли озвучити, чи вдалося їм це зробити, та як відреагували представники країни-сусідки, дивіться у наступному сюжеті. На думку представників організації «Україна Соборна», зовнішня політика сусідньої Угорщини формується під впливом Росії. І, звісно, лінія політичного фронту пролягла через Закарпаття. Адже саме тут, у західній прикордонній зоні, східний агресор намагається розсварити українців та угорців. На думку активістів, країна-сусідка спекулює на питаннях, які насправді не спрямовані на утиски нацменшини в нашому краї. Те саме мовне питання, так? Тому що мовний закон взагалі не стосується національних меншин. Так само, як про подвійне громадянство. Різні заяви про угорські автономії незрозумілі ні для кого, які вигідні тільки промосковським силам. Нам досить якось стало незрозумілим, як наші сусіди товаришують із терористом номер один у світі. Дочекатись реакції з боку угорських дипломатів мітингувальники так і не змогли. Самі пішли та по собі залишили плакати на перилах набережної поблизу консульства. На мою думку, йдеться про занадто маленьку радикальну спільноту, до якої більшість не приєднується. Угрупування, яке складалося з молодих активістів, було нечисельне. Тому демонстрація була проведена мирно, але з точки зору безпеки під час проведення протесту до 10-ї години ми не обслуговували клієнтів консульства. Зараз робота відновлена, працюємо в повному обсязі. Від організаторів жодного звернення до Генерального консульства не було, жодної петиції або заяви нам не вручали. Але ми завжди відкриті для спілкування. В обласній державній адміністрації заявили, що так і не змогли зрозуміти мету акції, адже роками Закарпаття та Угорщина підтримують дружні стосунки. Тут консульство абсолютно до цих мовних законопроєктів жодного відношення не мають. Вони не роблять з цього приводу заяв чи якихось дій. Вони займаються, у них є чіткі завдання, і вони їх виконують, не втручаючись абсолютно ніяким чином у внутрішньополітичне життя Закарпаття чи внутрішню політику України. На площі Народні сподіваються, що такі події не вплинуть на довготривалі добрі відносини між країнами-сусідками.